перший сніг потішив ужгородців цими вихідними. Особливо раді дітлахи, адже мали можливість зліпити першу снігову бабу і пограти в сніжки. Соцмережі майоріють фотографіями з засніженими пейзажами. Люди мають позитивні емоції і хоч трошки відволіклися від коронавірусу та інших проблем. Більшість ужгородців позитивно сприймають перші прояви зими, хоча є такі, які менш оптимістично налаштовані. Настрій піднявся. Життя має бути тільки позитивне. І якщо людина настроїться на позитив, воно обов'язково все буде добре. Якщо чесно, щоб трошечки теплих днів не завадило. Але зиму ми теж любимо. Ну, трошечки відчуваю переміну погоди, як по вікові. Ну, вік дає себе знати. Але все решта. Вважаю, що все прекрасно, все добре. І надіюся, що так ми підемо до покращення. Кінчаться наші біди з коронавірусом. Прийде новий рік, прийдуть нові надії. Емоцій, чесно говоря, ніякі, тому що сніга практично нема. Якщо всі люди будуть падати і переламувати собі всі конечності, то вже все буде заповнено карні і так далі. Тому цьому я, звісно, що не радію. Добре було б, якби був сніг і мороз. Через те, що це, що робиться, так ще при ужгородських тротуарах, це страшне. Сніг з дощем закарпатцям слід очікувати хвилями. Незначні 4 грудня та основна порція опадів 6 по 7 грудня та 9 грудня, кажуть метеорологи. А от активне зниження температури буде починаючи з ночі 1 грудня, бо на Закарпаття суне холодний фронт з півночі. Так в Ужгороді вже цієї ночі 6-8 градусів морозу, наступної – аж 11-12. Удень завдяки сонячній погоді – плюс 1-3 градуси тепла. Завтра. В пределах 6-11, 2-3 в пределах 5-10 местами, особенно 2 местами 10-15 морозу. Ну, 10-15 – это, как правило, район Нижней Студены. 3-го в пределах 5-10 морозу, ночные температуры. А 4-го – 0-5 морозу. Вот с 4-го числа будет уже небольшое понижение. Після 4 грудня денний температурний режим підвищуватиметься і поступово до 8 грудня дійде до 10-12 градусів з позначкою плюс. Тобто тепло ще повернеться на Закарпаття, а вночі від 0 до плюс 5 градусів по всій території краю. Така погода буде зберігатися до середини грудня. У горах варто остерігатися ожеледиці, а ранкового туману у долині річки Тиса.